пасажири готуємо квиточки для контролю. 1 липня працівники муніципальної інспекції спільно з контролерами комунального підприємства «Тернопіль-Електротранс» працюють на маршрутах усього громадського транспорту міста. В різний час доби здійснюють контроль за сплатою проїзду в громадському транспорті міста Тернополя. Так, відповідно, здійснюється контроль як і за сплатою пасажирами за проїзд, так, відповідно, також контролюється видача водієм чи кондуктором квитка проїзного і, відповідно, заодно контролюється дотримання карантинних вимог. Водій не має права їхати, якщо пасажири у салоні порушують карантинні вимоги. До порушників він або ж кондуктор повинні викликати Нацполіцію. Якщо цього не сталося та транспорт продовжив рух, за порушенням несе відповідальність водій. За недотримання карантину у громадському транспорті загрожує штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Коли ж пасажир не сплатив проїзд або у нього відсутній квиток, роздрукований з валідатора, порушника притягнуть до адміністративної відповідальності. На нього накладуть штраф у 20-кратному розмірі від вартості проїзду. Було дуже багато, що водії маршруток хамлять, не хочуть видавати квитки. Коли ми приходимо, в маршрутці знаходиться, допустимо, 15-20 пасажирів, з них карточкових половина мають квитки, всі, що їдуть за готівку, всі без квиточків. В такому випадку винен хто? Пасажир? Винен водій, бо пасажир дає гроші, каже, дайте квиток, вам не потрібно. Наразі інспектори, перевіряючи громадський транспорт, обмежувались усним попередженням. Порушень небагато, більшість пасажирів свідомі. Завжди, як заходиш, береш квиток. Зазвичай плачу сам, коли приходиш на апараті цьому. Це наш обов'язок, що тут ще говорити. Їхній обов'язок їх видавати, а наш обов'язок їх брати. Про випадки порушення правил карантину у громадському транспорті або несплату проїзду працівники управління муніципальної поліції міста просять повідомляти на гарячу лінію міської ради.